Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 березня. Сьогодні у випуску. Парковка у зеленій зоні. Хто і чому проти проєкту реконструкції театральної площі? Сучасне медичне обладнання отримав сумський онкодиспансер. Смаки Сумщини. Унікальну виставку презентували в Чернігові. Багаторівнева парковка у зеленій зоні парку імені Кожедуба, а фактично у його старій частині – верхній алеї парку Ліщинських, заснованому у 1908 році. Таке будівництво передбачено проєктом реконструкції театральної площі, який переміг на архітектурному конкурсі. Жителі прилеглих будинків, архітектори та керівництво художнього музею категорично проти. Чому – дивіться далі. Конкурс проєктів реконструкції театральної площі міська влада оголосила минулого року. У лютому 2019-го визначили переможця. Його проєкт комісія назвала не ідеальним, тому віддала друге місце. Перше – відсутнє. І вирішила доробляти. Втім, вже зараз у професійної спільноти є низка претензій до публічності, прозорості конкурсу, де 5 із 7 членів журі – посадовці. І процедури голосування, говорить заслужений архітектор України Володимир Биков. Є офіційно передане в міст требування було зупинити проведення конкурсу в зв'язку з судовими розбирательствами, зв'язаними з компанією «Сейра», яка збиралась там будувати кафе. Сьогодні навіть проведення конкурсу і оплата пройшли в супереч рішення суда о забороні проведення цього конкурсу і підведення ітогів. Що ще можна додати? Та найбільше обурення, говорить Володимир Биков, викликав сам проєкт. Це 4-этажний паркінг на 85-90 машин. Авторами пропонується зробити рівень чаші 1,60-1,80 м, підняти перший етаж, зробити арт-кафе тут, а на крыше сделать озеленение, и чтобы дети там играли. За проектом на театральній площі мають з'явитися кав'ярні замість фонтанів і багаторівнева парковка поруч. Театральна площа – це завершений градостроїтельний об'єкт своєї епохи, він охороняється законом, і його трогати не можна. Це перший. Второй момент, що в парку, теж в охоронній зоні, в культурній зоні, яка є, теж дуже жорстко охороняється законом, тобто він теж реально, там не повинна бути розміщатися парковка. Сьогодні тут називається красиво ресторан, там виставочні зали, практика показує, що завтра це буде шаурма. Сьогодні ви представте, вище цих деревьев буде парковочне здання, сооружение техническое, которое закроет всю эту панораму. Проти будівництва і Леонтій Костур. Майстерня, авторський музей та будинок художника знаходяться за декілька метрів від запланованої багаторівневої парковки у парку імені Кожедуба, фактично у старій його частині – верхній алеї парку Ліщинських. Художник впевнений – будівництво в зеленій зоні неможливе. Моя хата стоїть в центрі міста, от, і всім кажуть, що, що треба, як тільки хто мене побачить, або який бандит, або власть каже, продай хату. От. І це завжди вони хотіли раніше будувати тут, і зараз хочуть будувати щось, але це не місце для будівлі, це місце для того, щоб зробити генеральний проєкт цього парку. Краще, говорить, добудувати сходи, які почали встановлювати при зведенні стадіону «Ювілейний». Вони мали з'єднувати міський парк і театральну площу. Когда-то в этот фундамент вложили полмиллиона, мне хозяин говорил, и за него не заплатили. Ну, правда это или нет, не знаю. Но, во всяком случае, вот этот бардак, вот, который творится на театральной площади, в этой части парка, он такой затяжной и такой неприятный вот для людей. Тут можно много говорить чего. Допустим, что нету подъезда к стадиону, нету выехать на коляске вообще невозможно. Пройти, когда плохая погода, тоже тут невозможно пройти по этой дороге. Ні проєктанти, ні конкурсна комісія не обговорювали план реконструкції з власниками прилеглих будинків та керівництвом комунальних установ, розміщених неподалік, говорять у художньому музеї.
Ні в якому разі не можна в середмісті робити біля музею, там, де зона відпочинку. Тут у нас і відпочивають і літні люди, і мамочки з колясками. Я кардинально проти, і це не може бути ніякої парковки в зоні відпочинку. Це просто апріорі не може бути. Натомість в міській раді обіцяють розпочати реконструкцію найближчим часом. В цьому році вже будемо обов'язково щось робити, але втілення цього проєкту, ну, мені б хотілося, щоб це відбулося там років за два. Говорять, що якщо зірки зажигаються, значить, це комусь треба. Значить, якщо конкурс, при таких уже критиках, які відбуваються вже не перший раз самого конкурсу і взагалі ідеї уничтожения театральної площі, то, що було реально прописано в конкурсних рішеннях, в условиях конкурсу, то, в общем-то, це, значить, воно потрібно. Значить, воно нужно Лысенко Александру Николаевичу, Войтенко Владимиру Владимировичу, главному архитектору города. Тетяна Мастепан, Евген Сердюк, АТВ. Сучасне медичне обладнання отримав сумський онкодиспансер. За допомогою нових приладів лікарі будуть проводити обстеження хворих та операції. Детальніше у нашому наступному сюжеті. Нині на обліку в обласному онкологічному диспансері перебуває 33 тисячі хворих. Новий шивач органів та ларингоскоп, прилад для обстеження гортані пацієнта, говорять лікарі, дозволить онкохірургам працювати на якісно новому рівні. Магомед Джамалович до нас прийшов як громадянин, не як депутат обласної ради, не як голова комісії по охороні здоров'я, а як громадянин, який знає наші біди, наше мізерне фінансування, і його родичі тут лікувалися. І, осознавая це, він нам робить оцю акцію. К сожалению, так, сьогодні ми з вами констатуємо, що лучше би не прийшлося покупати і дарити такі апарати. Я в тому сенсі, що лучше б наші люди всі були здорові і ніколи не нуждались в таких операціях і медицинському серйозному ліченні. Але життя нам другое диктує. І, к сожалению, сьогодні онкоболезнь, вона прогресує. Щороку про страшний недуг дізнаються більше 4 тисяч жителів області. Аби пацієнти мали можливість отримувати якісне лікування в належних умовах, депутати створили тимчасову контрольну комісію, яка займається діяльністю онкологічного диспансеру. Комісію недавно ми, значить, проводили, на котором прийняли серйозне рішення, тому щоб серйозно допомогти і підставити плечо зі сторони депутатського корпусу, зі сторони обласного бюджету, помочь вашій больниці серйозно. Це і в обустройстві площадей, необхідних кабінетів, відповідно, і з необхідним обладнанням, і також з виділенням серйозних денежних средств. Також, Володимир Іванович, да. І я думаю, що це все в скорому будущому ви почувствуєте. Минулого року онкодиспансеру передали приміщення поліклініки по вулиці Троїцька, 48, яке не знало оновлення півстоліття та потребує капітального ремонту. Поставлена задача, щоб к концу року це була поліклініка відремонтована, був зроблений сучасний ремонт з заміною водообеспечения, каналізації, отоплення, електропроводка. Буде встановлена протипожежна сигналізація. На найближчій сесії обласної ради депутати мають затвердити програму розвитку обласного онкодиспансеру на 3 роки та вирішити, яка сума коштів буде виділена на придбання апарату ультразвукової діагностики експертного класу. Лікарі говорять, головна зброя в боротьбі з онкозахворюваннями – це підтримка і турбота. Ну, якщо б кожен депутат или каждый гражданин, который осознает и может что-то сделать для диспансера, делал хотя бы этот мизер, то я думаю, что у нас бы было процветающее учреждение. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ.
Тепло і економно. Сумський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді минулої осені замінив всі вікна. Як результат – комфортна температура для школярів та екзотичних рослин і тварин, якими вони опікуються. Енерозберігаючі технології в закладі запровадили за ініціативи народного депутата України Олега Медуниці. На це з державного бюджету було залучено 1,5 мільйона гривень. Центум – один із найбільших науково-методичних та еколого-натуралістичних центрів Сумщини. Сьогодні це більше 180 гуртків, майже 3 тисячі вихованців різного віку. Головна ж цінність – ботанічний сад з рідкісними рослинами, навчально-тваринницька ферма та екзотичні тварини, які звикли до комфортних температур. Карликова зелена мавпа Машка родом з Африки. Минулого сезону тваринка потерпала від холоду, розповідають співробітники. Навіть в ковдру закутувалась. Мерзла дуже, вікно було вже зовсім аварійне в неї. А тепер вона в дуже комфортних умовах, тут себе почуває дуже добре. Їй температура потрібна десь 20-25 градусів постійно, а до того було холодно. Ми її обігрівачі ставили, ну і намагалися зігріти. Мерзли й діти, хоч і вдягались якомога тепліше. Причина – старі вікна, говорить директор. За 40 років існування будівлі їх жодного разу не замінювали. До цього часу у нас було дуже холодно. В приміщеннях в попередні роки це 16-17 градусів, в деяких навіть менше. Цьогоріч вже навіть на заняттях хореографії вже діти себе почували зручніше і комфортніше. Минулої осені всі вікна в будівлі, а їх 119, за рахунок державної субвенції були замінені на нові, на енергозберігаючі. 1,5 мільйона гривень витратили на це з державного бюджету. Проте зекономили, говорить народний депутат України Олег Медуниця, значно більше. Ми в минулому році спалили майже на 1 мільярд менше кубометрів газу. Якраз саме за рахунок того, що в державі послідовно реалізується політика енергозаощадження і енергоефективності. І це не виключення цей заклад, бо у нас в багатьох освітніх і не тільки освітніх закладах бюджетних зараз проходить утеплення, зараз проходить заміна вікон. І в результаті чого у нас серйозні бюджетні є серйозна бюджетна економія, бо якби газ коштує тепло дорого, а такі речі намагають, ну не прості речі, але вони реально економлять бюджет. За словами Олега Медуниці, тільки минулого року суми отримали з держбюджету 120 мільйонів гривень. Їх витратили на капітальні ремонти, проекти з енергозбереження та придбання засобів навчання. Цьогоріч, говорить депутат, коштів в обласному центрі буде не менше. Починаючи, я думаю, що з квітня надійде субвенція на соцекономрозвиток міста Суми. Очікують, десь буде приблизно 20-30 мільйонів, в залежності від того, як ми спрацюємо з урядом. Надійдуть кошти в дорожній фонд, субвенція, десь приблизно очікуємо, приблизно 50 мільйонів міста Суми. Очікуємо так само коштів від Державного фонду регіонального розвитку. Пріоритетними напрямками для державних інвестицій в місто Суми нардеп Олег Медуниця вважає освіту та охорону здоров'я. Саме тому в поточному році більшу частину державної допомоги буде спрямовано саме в цій галузі. Ольга Галицька, Костянтин Гусєв, АТВ. Мед, сири, солодощі та напої – на світлинах і на столах. Виставка «Смаки Сумщини» відкрилася в Чернігівському міському палаці культури. Презентація присвячена 80-річчю області і покликана налагодити партнерські зв'язки у галузі туризму з найближчими сусідами. Музикальні твори – від класики до сучасного джазу. У віртуозному виконанні оркестру Головного управління Національної поліції в Сумській області супроводжують відкриття виставки «Смаки Сумщини». На полотнах – унікальні страви Слобожанщини, які закарбувала на своїх світлинах художниця Наталія Кармазіна. Ну, вообще, чтобы подобрать аксессуары, чтобы красиво была фотография, нужно потратить время на поиск. Вот здесь есть ручные работы, я имею в виду выпечки, торт, сливы, варенье, груши запеченные. Ну, сыр, мы все знаем, это оберег. Поряд з яскравими зображеннями для відвідувачів заходу – сумські страви. Гості задоволені. Відзначають не лише презентацію фотографій та страв, а й теплу атмосферу заходу. Дуже смачна дегустація, такі види сирів, я таких ніколи в житті не бачила. Це,
це ексклюзив, це дуже приємно, що це є. Все чудово. Мені дуже приємно було знаходитись тут. Атмосфера прекрасна, оркестр грав дуже добре. Ну, все створено для того, щоб люди, в людей склалось гарне враження і тільки позитивні емоції. Виставка організована з нагоди відзначення 80-ї річниці утворення Сумської області. Мета заходу – сприяння розвитку внутрішнього туризму між Чернігівщиною та Сумщиною. І таким чином ми створимо для того, щоб ми могли якісно опрацьовувати тему внутрішнього туризму. Чернігівчани приїжджають до нас, ми поїдемо на Чернігів. При цьому розумію, що на Сум ми безпосередньо, можливо, ні, але у нас є класні парки національні, Деснянно-Старогуцький парк. Це та територія, яка вже, скажімо, зацікавила чернігівчан. І я думаю, безпосередньо розвиваючи цей напрямок, ми створимо умови, коли астрономічна тема нам допоможе, скажімо, підтягнути увагу і затримати увагу безпосередньо на території Сумщини. Без уваги Сумщину не лишають. Управління культури та туризму Чернігівської міської ради підписує угоду про співробітництво та партнерство з відділом промоції та туризму Сумської обласної державної адміністрації. Ми сьогодні, скажімо так, визначили прекрасний такий мультіформат, я би сказав би, коли ми поєднуємо і музику, і промоцію, і гастрономію, і виставку. І все це поєднання говорить про те, що насправді мені дуже приємно сказати, що Сумщина розвивається, і вона креативна, вона цікава, і ми навіть будемо в гарному сенсі цього слова дивитись і піддивлятись якісь свої проекти. І більш того, такі кроки, вони завжди вибудовують певну доріжку наших відносин, і вони однозначно будуть розвиватися і будуть мати підґрунтя. Раніше в рамках проекту «Дні Сумщини» відбувся візит до Харківщини. Далі у планах організаторів виставки – Полтава. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. Укроливці обрали найгарнішу старшокласницю. Вже вдруге районний конкурс відбувається за сприяння депутата обласної ради Володимира Гороха. Хто цього року вдягнув корону і чи змогла переможниця стримати сльози – дивіться далі. Понад 4 години яскравого дійства. Креативні і вродливі школярки-кроливця демонструють усі свої таланти. Шлях до перемоги непростий. Спочатку кастингові тури у своїх школах і лише потім виступ на головній сцені. Ця конкурсантка втілює на сцені образ хореографа, впевнена танцювати серцем – головне, чому варто вчити дітей. Інша кроливчанка вражає журі співом і яскравою декламацією. І усміх моєї матері, яку від мене забрав. А мова моя, піснею звучиш. Швидко перевдягнутися, причепуритися, підготувати реквізити про мову. Конкурс жартують учасниці – це своєрідний вишкіл, підготовка до життєвих труднощів. Відтак, зайвим такий досвід не буває, і участь – це вже маленька перемога. Вас вибрали, представили ваші колективи, ваші сім'ї, ваші батьки прийшли, друзі підтримати. Я підкреслюю, ви вже перемогли, що на цій сцені. Свято юності, молодості, краси, інтелект. Ну, найкраще, ви знаєте, я не знаю, в Сумах такого рівня заходи. І сьогодні я щиро хочу цей чудовий торт подарувати. Дівчата, фігура, як то кажуть, не втратити, тому що гени унікальні, і дай Боже. Подарунки і привітання дівчата отримують заслужену порцію уваги і винагород. Конкурс користується дуже великою популярністю в нашому місті. Це конкурс престижу від імені дирекції нашого закладу. Хочу подякувати Володимиру Васильовичу Гороху, оскільки вже другий рік саме цей конкурс проходить при його підтримці. Приємно, що він до нас приїхав, людина зайнята, головний лікар, заслужений лікар. Але нам дуже приємно, що він не забуває про свою малу батьківщину, приїжджає до нас, підтримує фінансово. Міс старшокласниця в Кроливці проводиться більше 9 років. Переможниця минулого конкурсу відкриває завісу таємниці. Я не уявляю, як членом журі було вибрати із вас одну найкращу, але все ж таки перемогла найкраща. Міс старшокласниця 2019, Ліза Біскут. Дівчина не стримує сліз щастя.
від участі у конкурсі в мене неймовірні враження. Дуже всі хвилювались, переживали, готувались. Була страшна напруга, тим паче всі учасниці-конкурсантки були мені великими конкурентками. Я хочу подякувати перш за все своїй родині, школі. В майбутньому Ліза мріє зняти власний фільм і зіграти в ньому головну роль. Якщо брати приклад, каже, то з Андрія Миронова його пластика і почуття гумору варті наслідування. Сама ж Ліза тепер приклад для молодших школярок, які лише мріють про корону. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. На все добре та залишайтесь за ТВ.